Представляємо вашій увазі Glacier Revival від Fritas & Dores. Характеристика – висота 32 см. Матеріал – олово. Якщо вам потрібен глечик для води або вина, то зверніть свою увагу на цю красу. Вона зроблена у античному стилі майстрами з португальського бренду Fritas & Dores. Зробіть подарунок собі або вашим друзям або членам сім'ї та купуйте глечик в онлайн-магазині Fama.